Мене звати Андрій Заєць, я режисер з міста Кам'янець-Подільський, організатор Кам'янець-Подільського міжнародного кінофестивалю «Бруківка». І хочу поділитися з вами історією створення фільму «Україна 22. Щоденники війни». На початку повномасштабної війни у 2022 році ми з командою операторів вирішили знімати те, що відбувається в волонтерських штабах, збирали різні інтерв'ю і, накопичуючи цю всю інформацію, вирішили створити документальний проєкт, який назвали «Україна 22». Спочатку це були соціальні ролики для національного телебачення, для місцевого телебачення, різні такі кусочки інтерв'ю. І всередині літа нас підтримала американська організація International Center of Journalists. І так створився наш такий телепроект. Це історії різних людей, це волонтери, військові, митці, різні діячі, які працювали і працюють сьогодні для нашої перемоги, для захисту України. Це такі локальні історії від Маріуполя до Львову, від Харкова до Кам'янця-Подільського. Як працювати над кіно в Україні важко було. Це було потрібно. Потрібно було розказувати різні історії, те, що відбувається в Україні за кордоном, в країнах Європи, Азії, США, Північної і Південної Америки. Для мене, як режисера, який починав як аматор і дуже любить кіно, дуже важливо завжди було, щоб мої роботи побачили якомога більше людей. І те, що зараз розвиваються стрімінгові потоки і різні сервіси, онлайн-кінотеатри, це дає можливість різним початківцям заявити про себе і далі просунутися в комерційне кіно. Так, дуже багато падає якість, адже збільшується велика кількість фільмів, які створюються професійними студіями, але все ж це дає можливість і молодим аматорам, і професіоналам, дебютантам заявити про себе. Як я бачу розвиток цього всього кіно? Ну, кіно, яке має показуватися в великих екранах, кінотеатрах і знімається на плівку, воно має зовсім іншу атмосферу. Тому воно буде жити, коли є такі метри, як Крістофер Нолан, як Квентін Тарантіно, які просувають це все. Сьогодні Україна перебуває у стані війни з Росією, і щодня, щогодини, щохвилини вони бомблять наші міста, вони знищують нашу культуру, вони намагаються переконати весь світ, що України як такої держави не існує. Але хочу закликати усіх підтримувати наше кіно, підтримувати нашу культуру, підтримувати наших кінематографістів, показувати ті фільми, які створюються після 24 лютого 2022 року. І закликаю не тільки в фінансово військовому плані підтримувати, а підтримувати Україну в культурному плані, на культурному фронті і давати можливість українським режисерам, продюсерам, кіномитцям проявити себе, показати своє кіно, і цей імпульс дасть йому далі розвиватися в таких складних умовах. Тому борімося і fight for Ukraine.